Розвиток регіональної політики, інфраструктури та промисловості. Депутати Сумської облради на найближчій сесії мають проголосувати за затвердження проєкту розвитку Сумщини на 2021-2027 роки, над створенням якого працювали провідні фахівці області. У Сумській облдержадміністрації переконують, що за проєкт потрібно проголосувати якомога швидше, адже без нього неможливий прогресивний розвиток Сумщини. Документ без перевіщення найголовніший для регіону. Це системний програмний документ, за який область має розвиватися по трьом основним напрямкам: розвиток регіональної політики, інфраструктури, розвиток регіональної промисловості на засадах смарт-спеціалізації і розвиток якості життя. Заступник голови зазначив, що документ за потреби буде коригуватися. Разом з тим, в облдержадміністрації сподіваються на підтримку з боку депутатів та злагоджену роботу на користь області.